Доброй раницы всем. Сегодня неделя. Приехали в костел на святую имшу. Дорогие люди в белых халатах, присутные з нами, а так само ветерани медицинської праці, служби. Сьогодні ми збираємося біля алтаря Пана, щоб ушанувати саму велику таємницю нашої віри, Найсвятішу Троїцю. Перша неділя після спаслання Духа Святого становится для нас доброй нагодой, как усвідомить велич Бога, який об'явився і дійничає у трьох особах – Отця, Сина і Духа Святого. Молимся за всіх християн, щоб їх життя було правдивим повествованием той супольності любові, яка есть у Богу. Тебе просим. Выслушай нас. Молимся за біскупів, щоб вони содейничали возрастанию взаимной любові і єдності в нашому громадстві. Тебе просим. Выслушай нас. Молимся за святоров, щоб Божє Слово, якое вони обвіщають, відкрило людське серце на прийняття правди. Тебе просим. Молимся за християн, які ще не прийняли Єсуса, щоб дозволили Богу увойти у своє життя і наповнилися Його спокоєм. Тебе просим. Молимся за дітей і молодь, щоб катехетичний год, який закінчується, принес у їх житті тривалий і добрий плод. Тебе просим. Молимся за нас, удельников этой святой имши, как уделу святых таємницях, передай нашего життя и умацевал нас